два молодых студента, два молодых таланта, я бы сказал, троевых таланта. Встречайте, Ростислав Гамулько и Дмитрий Пельменко. Ну, зараз буде трошки, як то кажуть, пацанської лірики. Сергій Володимирович, Сергій Володимирович, а чого ви втекли? А підіграйте нам. Зараз просто хочеться якоїсь імпровізації, чи з такого. Ух. Так, Сергій Володимирович є? Та хто з них? Всі люди, котрі зараз виходять, далеко не всі вміють, і дякуємо їм за це аплодисментами. Дякую. А тут виявилося, що ще одну можна грати. Thank you.
земная на вокзале. Відчувай, відчувай, що є в тобі. Відчувай, що навколо не було. Відчувай, відчувай, що є в тобі. Бо мене завжди живемо.